Мене звати Любомир Ференц, і я вітаю усіх телеглядачів каналу АТR, які продовжують нас дивитися, і також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І наступну майже годину ми будемо говорити з очільником правоохоронного органу, який під час запуску на початку часто називали аналогом американського федерального бюро розслідувань, чи скорочено ФБР. І ним є Роман Труба, очільник Державного бюро розслідувань. Доброго вечора, пане Романе. Доброго вечора, пане Любомире і глядачі. Останній раз ми з вами бачилися, здається, півроку тому, як тільки Державне бюро розслідувань запустилося. Зараз ситуація змінився політичний ландшафт цієї країни, і як Державному бюро розслідувань працюється у новому політичному ландшафті, скажімо так. Так, час насправді пливе невплинно, і на цей час в провадженні Державного бюро розслідувань вже 10 тисяч кримінальних проваджень. І це не всі провадження, оскільки всього перебувало вже 16 тисяч проваджень. Але не просто кримінальні провадження, в яких проводиться досудове розслідування. В нас 1600 обвинувальних актів вже скеровано до суду, і в деяких вже є обвинувальні вироки. Це більше ніж в 300 кримінальних провадженнях ми вже маємо обвинувальні вироки. На цьому етапі ми проходимо етап становлення. Це перші кримінальні провадження, це перші підозри і це перші обвинувальні акти. Саме я б назвав це, можливо, етап інституційного становлення. Бо саме в 2019 році про ДБР почули. ДБР починає ставати впізнаваємим. І перші вироки будуть отримані саме в 2019 році. З тих 300 обвинувальних актів, так? Вже деякі справи скеровані до суду, чи ще жодної? Обвинувальні акти – це вже рішень 1600 обвинувальних актів скеровано до суду. 1600, так. Скеровано. 300 вже є обвинувальних вироків в суді. Це коли суд заслухав в судовому процесі і оцінив всі докази, і після того виніс обвинувальний вирок, і відповідно особа була притягнута вже остаточно до кримінальної відповідальності. Значна кількість кримінальних проваджень зараз перебуває в розслідуванні. Кожного дня, якщо слідкувати за сайтом Державного бюро розслідувань, ми маємо певні реалізації, ми маємо затримання і ми маємо відповідні оголошення підозр. Державне бюро розслідувань на цей час працює повноцінно, практично повноцінно, я би так сказав, вже працює. Чому я сказав практично повноцінно? Оскільки згідно законодавства передбачено, що Державне бюро розслідувань проводить досудове розслідування, і в нього є два основних структурних підрозділи. Це слідство, а також і оперативні працівники. Так ось, на цей час в нас є лише слідчі, які розслідують кримінальні провадження. Ми доклали надзвичайно багато зусиль, і в квітні було прийнято зміни до закону, і саме цей закон надав нам змогу розпочати і оголосити конкурс на оперативних працівників. Тому зараз в нас відбуваються етапи для того, щоб найближчим часом оголосити конкурс, і вже осінню 2019 року ми будемо мати перших оперативних працівників. Пане Романе, найбільш цікаві кримінальні провадження – це провадження щодо колишнього президента України чи президента України 2014-2019 років, які цікавлять суспільство, Петра Порошенка. Ви на брифінгу минулого тижня, здається, називали число 11. Цифру 11, що існує 11 кримінальних проваджень, і серед них було перераховано можливе ухилення від сплати податків, відмивання злочинних доходів під час купівлі-продажу заводу «Кузня» на Рибальському. Петро Порошенко вчора намагався потрапити до Державного бюро розслідувань. Так, ви його викликали у рамках кримінального провадження на допит. Так, процесуально це звучить. І
Прес-служба ДБР прокоментувала: ми, на жаль, не можемо робити слідчі дії тут і зараз, не заплановані, є наш порядок роботи, певні заплановані слідчі дії, є слідчі, які проводять допит у цьому провадженні. Ми все ж таки лишаємося в силі, тому що ніхто не скасовував повістку про виклик. Була повістка на виклик, здається, на сьогодні. Відреагували також і в партії «Європейська солідарність». Давайте послухаємо, що сказали в партії «Європейська солідарність», де очільником є Петро Порошенко. Незважаючи на відсутність будь-яких повісток, сьогодні лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко прибув до Державного бюро розслідувань. Метою візиту була готовність відповісти на всі запитання слідчих. Однак слідчі виявилися непідготовленими до спілкування з п'ятим президентом України. Водночас у ДБР підтвердили, що жодних проваджень щодо Петра Порошенка не існує. У ході розмови в ДБР адвокатом Петра Порошенка було наголошено на необхідності відповідальності колишнього поплічника Віктора Януковича Андрія Портнова щодо постійного витоку інформації з Державного бюро розслідувань та щодо завідомо неправдивих повідомлень про злочин. Ніяких слідчих дій щодо Петра Порошенка в ДБР на 25 липня не заплановано. Отже, така відповідь Європейської солідарності. Давайте трохи в деталі, так? Тому що є велика плутанина навіть в засобах масової інформації. 11 кримінальних проваджень. Це правильно, так як ви сказали, що існує щодо Петра Порошенка. Так, з моменту мого брифінгу станом на сьогоднішній день нічого не змінилося. Є 11 кримінальних проваджень, я хотів би уточнити, де учасником проваджень є Петро Порошенко. Вчора під час дискусій обговорювалося, чи є кримінальні провадження проти Петра Порошенка або стосовно Петра Порошенка. Тобто, давайте говорити юридичною мовою, де Петро Порошенко є підозрюваним, правильно? Саме на це я вам дуже дякую, ви влучно це зауважили. Я хотів би наголосити, такого терміну в кримінально-процесуальному законодавстві на даний час, як кримінальне провадження відкрите чи зареєстроване стосовно певної особи, не існує. Що в нас є? У нас є, згідно законодавства, передбачено звернення або повідомлення про можливість вчинення того чи іншого злочину, відповідно, реєстрація і проведення слідчих дій. Так ось, законодавством чітко визначено учасників кримінального процесу. Це і слідчий, це і прокурор, це свідок, це потерпілий, це підозрюваний. На даний час в Державному бюро розслідувань є 11 проваджень, які зареєстровані за зверненнями і в яких перевіряється можливість вчинення злочину і саме Петром Порошенком. Тобто Петро Порошенко є учасником 11 кримінальних проваджень. І це правильно. В цих провадженнях ми будемо проводити слідчі дії, встановлювати факт, чи є злочин, і після цього доводити чи спростовувати вину, оскільки це також обов'язок слідчого, і в залежності від або отриманих доказів, або відповідно, коли ми не зможемо довести провину, приймати остаточне рішення у справі. А процесуально у справі ми можемо прийняти два рішення. Це перше. Якщо немає доказів вчинення вини, ми закриваємо кримінальне провадження. Якщо в нас зібрано достатньо доказів, які говорять про вчинення злочину, ми оголошуємо підозру. У мене тоді запитання. Так, я з вами повністю погоджуюся. В рамках Кримінального процесуального кодексу за заявою може бути відкрите кримінальне провадження. Хто є заявником? Він є один чи їх є кілька? І якщо їх є кілька, то можете назвати їхні прізвища? Чи це ініціатива Державного бюро розслідувань? Ви в своєму питанні практично дали відповідь. Я хотів би уточнити, що це не один заявник, бо дуже часто говорять, що всі кримінальні провадження відкриті лише за заявами однієї особи, а саме Андрія Портнова. Ні. Кримінальні провадження відкриті в тому числі за заявами громадської організації, кримінальні провадження відкриті за заявами суддів, кримінальні провадження відкриті за результатами власного виявлення можливих ознак злочину. І також кримінальні провадження відкриті за заявами інших народних депутатів. А можете озвучити прізвища, наприклад, народних депутатів?
Ну, принаймні, до якої політичної сили вони належать? Ну, я зараз не хотів би, оскільки ну, це знову ж таки невідомо, чи є волевиявлення і бажання цієї особи Добре, вдаватися. Це до колишні цього. народні депутати, чи вони стали діючими? Ну, тобто діючі вони стануть, коли буде перше засідання Верховної Ради, Ні, це народні депутати теперішнього скликання на цей день. 8-го. Так, саме Тобто, зрозуміло, Перу Андрія Портнова скільки належить заяв з 11? Я можу помилитися, але думаю, біля 6. Ну, 5-6 звернень. А громадська організація, що це за громадська організація? Можете принаймні її назвати? Це громадська організація, яка звернулася з заявою, з викладенням обставин про заволодіння її, можливе заволодіння її майном і, відповідно, можливість причетності до цього заволодіння екс-президента України. Саме зараз, на даний час у цьому провадженні, ми розпочали перші слідчі дії. Це кримінальне провадження було відкрите нещодавно, воно має тривалість там 7-10 днів. Наскільки мені відомо, існує кримінальне провадження щодо перетину українськими моряками Керченської протоки, правильно? Є таке? Так, це, якщо не помиляюсь... 24 українських моряків, які зараз в полоні. Перше кримінальне провадження, яке було за зверненням Портнова відкрите. Дивіться, ви під час брифінгу чи в одному інтерв'ю ви заявили, що ви не знайомі з Андрієм Портновим. Так, і це відповідає дійсності. З цього моменту дотепер все залишається аналогічно. Державне бюро розслідувань, я також бачив, деякі журналісти чи активісти закидають, наприклад, що Андрій Портнов регулярно підсвічує те, що відбувається в Державному бюро розслідувань. Як ви це можете прокоментувати? Розумієте запитання? Так, звичайно. Я хотів би наголосити на наступному, на двох аспектах. Перший аспект. Андрій Портнов не суб'єкт Державного бюро розслідувань. І наступний. Андрій Портнов фаховий юрист, професійний юрист. І всі звернення, які він подає, це не є звичайні листи щастя, які можна проігнорувати чи відправити кудись за підслідністю. Однак у вас таке є. Ви маєте на увазі те, що у вас нема виходу, ви мусите це реєструвати, тому що в ним надані дані чи як? Ну, провадження реєструється. Слідчий Державного бюро розслідувань зобов'язаний зареєструвати звернення, якщо в ньому викладені обставини і є підстави для внесення відомостей і відкриття кримінального провадження. Неважливо, чи це буде юрист Андрій Портнов, неважливо, чи це буде інша особа. Якщо є факти, потрібно реагувати, потрібно реєструвати. Але найважливіше – це об'єктивність і фаховість проведення досудового розслідування. От саме це є цей процес, протягом якого надається відповіді на питання. Андрій Портнов політик, і він веде свою певну інформаційну політику. А мені трохи не зрозуміло, Андрій Портнов, який він політик, в якому ракурсі? Ну, ми ж розуміємо про ті посади, які він займав до 2014 року. Після цього... Він в адміністрації президента працював. Звичайно. Після цього він, наскільки мені відомо, досить активно веде інформаційну політику. Чи можу я впливати на цю інформаційну політику? Я відповім чітко, що не можу впливати. Дивіться, політик – це людина, яка займає певні посади. Вони є політиком, вони є представником правоохоронного органу. Андрій Портнов на даному етапі не займає ніякої посади. Він має свій телеграм-канал і пише в Фейсбуці, так? За великим рахунком. Ви називаєте Андрія Портнова політиком. Я можу ще зрозуміти, що, йдучи в руслі ваших слів, що Андрій Портнов є політиком, тому що він представляє якусь політичну силу. Тому у мене питання, яку? Наскільки я... Чи в чиїх інтересах він діє? Я особисто не досліджував так настільки детальну біографію тим, чим зараз Андрій Портнов можливо, займається. це з заяв видно. Але я чітко знаю, що до 2014 року він займав політичну посаду, і зараз він приймає активну участь в інформаційній політиці. Я з ким? Чи він сам? Хотів наголосити на інформаційну політику.
Я не впливаю на його інформаційну політику. Більше того, якщо мова йде, я чітко дам відповідь. Андрій Портнов не є працівник Державного бюро розслідувань. Я, як директор бюро, не знаю, які кінцеві рішення будуть прийняті у кримінальних провадженнях, де учасником кримінальних проваджень є Петро Порошенко. Чи може це знати Андрій Портнов? Я впевнений, що ні. Петро Порошенко – політик, і він також веде інформаційну політику свого захисту. Але в цьому процесі важливо, щоб Державне бюро розслідувань було аполітичним, стояло осторонь і об'єктивно встановлювало думку як особи, яка звернулася, а також особи, де підозрюють в можливому вчиненні ними злочинів. Дивіться, у свій час, коли вас призначили на посаду очільника Державного бюро розслідувань, були публікації в достатньо таких поважних засобах масової інформації, де говорили, що Роман Труба, він, як би це м'якше сказати, так, бо все-таки ми в прямому ефірі, що він є людиною, яка тісно співпрацює з паном Третьяковим і з паном Загорієм. Так, ви також бачили ці публікації, ми про це говорили. Пан Третьяков і пан Загорій, вони не пройшли до 9-го скликання парламенту. Так, пан Третьяков, він балотувався по одномандатному виборчому округу на Святошино в Києві. Пан Загорій, він взагалі, здається, не планував йти в політику, бо я його ніде не бачив. Зараз політична ситуація змінилася, і 6 кримінальних проваджень. Андрій Портнов активно воює проти Петра Порошенка. І можна сказати, що Роман Труба розпочав війну проти Петра Порошенка, тому що політичний ландшафт змінився. Так це чи ні? В нашій країні завжди звикли прив'язувати осіб, які займають високу посаду, з тими чи іншими політиками, чи, можливо, політичними силами. Я займаю посаду директора нового правоохоронного органу. Протягом цього часу, що я перебуваю на посаду, мені приходиться пояснювати свою приналежність. Ну, апріорі, напевно, в нашій країні важко уявити, що особа, яка займає високу посаду, за спиною не має якогось політичного танку. І саме з цих причин дуже часто мене прив'язують до тих чи інших політичних сил. Адже набагато простіше розуміти, що від людини чекати, хто за нею стоїть і які її дії. Більше того, вочевидь, зрозуміло, що від такої людини і зразу хочуть побачити казкових рішень. Наприклад, прийшов на посаду директора ДБР і за місяць запустив Державне бюро розслідувань. Від незалежної особи незрозуміло, які будуть прийняті рішення, де її слабке місце, де саме на неї натиснути. Тому протягом цього періоду часу мене прив'язували чи ототожнювали з одним політиком, після цього з другим. Тепер, знову ж таки, ототожнюють чи пов'язують ще з одним юристом чи особою, яка проводить певну інформаційну політику. Я залишаюсь незалежним, і моя основна мета – я буду максимально робити все для того, щоб Державне бюро розслідувань залишилося аполітичним і було незалежним органом. Дивіться, влада змінилася. У мене тоді просте питання. Скільки разів ви зустрічалися з новим керівництвом держави в адміністрації президента? У мене є інформація, що ви зустрічалися. Так, дійсно, ця інформація відповідає дійсності. Напевно, важливо не кількість зустрічей, а важливо перше, де вони відбуваються і яких предмет розмови і з якою метою вони відбуваються. Так ось, я хочу наголосити, вони не відбуваються за межами службових кабінетів, вони не відбуваються практично в позаробочий час. Ці зустрічі відбуваються, як і передбачено
для керівника правоохоронного В межах органу. законодавства, скажімо так. Ну, і не зовсім. Я б сказав, це офіційні виклики, це тема зустрічі і це обговорення тих тем в присутності президента України. Дивіться, наскільки мені відомо, ви зустрічалися 2 рази після вибрання Володимира Зеленського з Володимиром Зеленським і з керівником Офісу президента Андрієм Богданом. 2 рази зустріч була з Андрієм Богданом і з Володимиром Зеленським. Вони обидвоє були присутні. Це правда? Я б доповнив ваше запитання, в тому числі з міністром внутрішніх справ, з генеральним прокурором і з багатьма іншими людьми, з головою НАБУ, з керівником САП, і з іншими міністрами в тому числі. Ми говоримо про зустрічі в адміністрації президента. Зараз це називається Офіс президента, але адміністрація президента, де були присутні Володимир Зеленський і Андрій Богдан. Це відповідає дійсності. Так. 2 рази. Так. Тобто вони лише були, ви могли зустрічатися з генеральним прокурором, очільником НАБУ. Ну, тобто ці 2 особи лише були. Наголошую, що під час цих зустрічей були в тому числі і інші особи, яких я щойно назвав. Генеральний прокурор, міністр внутрішніх Так, справ так, і так далі. так. Про що ви говорили з Володимиром Зеленським і Андрієм Богданом? Ця зустріч – це була робоча зустріч, в якій приймали, ще раз наголошую, не лише президент і голова адміністрації, голова Офісу президента. Це були присутні силовики, міністри. Представники правоохоронного органу. Добре, тема розмови. Це вас запросив Володимир Зеленський? Мене запросив листом офіційно голова Офісу президента, а інший раз, якщо я не помиляюсь, це секретар Ради національної безпеки. Пан Данилюк. Пан Данилюк. Це обговорювалися питання, якщо я не помиляюся, розкрадань і корупційних дій в оборонній сфері. І це обговорювалися питання також боротьби з контрабандою і з порушенням митних правил. І це обговорювалося завжди питання щодо ефективності співпраці правоохоронних органів для поборення злочинності. Саме оці напрямки були стержнем наших зустрічей і, відповідно, розмов. І Володимир Зеленський, яке на вас враження справи, що він хотів? Щоб боролися, не боролися, припиняли, не припиняли? Ви знаєте, я розкажу один факт, який відбувся внаслідок того, що президент країни цікавиться ефективністю роботи правоохоронних органів. Я знаю, що зовсім недавно відбулася зустріч керівників антикорупційних органів, і є багато напрацювань, і найближчим часом ми побачимо результат їхньої роботи. Я знаю, що це завдяки позиції президента України. А, до речі, що там з певними претензіями? Там, здається, є провадження щодо Романа Труби в Генеральній прокуратурі і в НАБУ. НАБУ, принаймні, зобов'язав суд. Там є кілька, здається, проваджень щодо Романа Труби, і суд по одному зобов'язав відкрити. НАБУ там щось пручалося і так далі. На якому етапі? В Генеральній прокуратурі і в НАБУ ці кримінальні провадження? Так, і тут, напевно, доречно було... Тобто ви зустрічаєтеся, сидите, але ці органи до вас мають претензії. Розумієте, чому я запитую? Доречно, напевно, розпочати з цього, з Кримінально-процесуального кодексу, який в нас зараз на даний час діє. Норми прописані таким чином, що практично неможливо відмовити в реєстрації того чи іншого провадження, якщо викладені певні обставини. Більше того, є законне право кожного громадянина, якщо правоохоронний орган відмовив реєстрації кримінального провадження, звернутися до суду з метою, щоб суд вніс відомості. На жаль, але є такі випадки, коли судді, не розібравшись детально в скарзі, реєструють кримінальні провадження. Саме таке провадження було зареєстровано і зобов'язано працівників НАБУ зареєструвати кримінальне провадження відносно директора, заступника і ще кількох службових осіб Державного бюро розслідувань. Я хочу звернути увагу, що це кримінальне провадження було зареєстровано за статтею «Державна зрада», але за фактом нереєстрації нібито директором звернення скаржника в ЄРДР
Що це означає? Це означає, що скаржник звернувся, слідчий ДБР не зареєстрував, і в результаті після цього суд зобов'язує внести відносно директора Державного бюро розслідувань кримінальне провадження за державну зраду. Ми ж розуміємо не просто нелогічність, а абсурдність цієї всієї ситуації. Це кримінальне провадження, яке було зареєстроване НАБУ. Є інші кримінальні провадження, які, якщо я не помиляюся, розслідуються Національною поліцією України. За процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури. Так, слідчі дії ведуться МВС. Так. І одне кримінальне провадження, і інше кримінальне провадження. В жодному кримінальному провадженні мене не викликали, я не допитувався, який мій статус у цьому кримінальному провадженні, я не знаю. Але я запевняю, що я впевнений в своїх діях, я знаю, що всі мої дії відбуваються в межах законодавства, і я готовий прийти за викликом слідчого відповідного правоохоронного органу чи процесуального керівника і висловити свою позицію з того чи іншого питання. Дивіться, Офіс президента Володимира Зеленського, він звернувся в Кабінет міністрів України з проханням звільнити із посади мера Києва Віталія Кличка. І звернення пов'язане з тим, що голову місцевої адміністрації повинні скласти повноваження перед новообраним президентом. І тут такий збіг обставин чи не збіг обставин. Віталія Кличка викликали на допит до ДБР на 26 число, тобто це п'ятниця, і в провадженні з використання комунальних земель. Давайте послухаємо, що відповів на це Віталій Кличко. І також, я не знаю, Андрій Портнов, він не впливає ніяк на Державне бюро розслідувань, але Андрій Портнов також відреагував на ці всі речі, які відбуваються навколо Віталія Кличка. Друзі, щодо інформації про кримінальне провадження ДБР стосовно моїх нібито якихось порушень, абсолютно роздута нісенітниця. Спочатку вкинули від юристки партнерки Портнова. Не пішло. Тепер з подачі вже самого Портнова розповсюдили в ЗМІ брудну маніпуляцію. І Андрій Портнов, юрист, колишній заступник глави адміністрації президента-втікача Януковича, а тепер новоявлений викривач, не може не знати, що ця справа лопне як мильна булька. І інспірована вона тільки заради медіаефекту. Хочу підкреслити, я як мер столиці дію виключно в правовому полі. А тепер, пане Портнов, чекайте відповіді від ДБР. Переконаний, розберуться швидко. Також цікаво, чи так само широко розповсюдите їх відповідь. Кличко заявил сегодня, что его вызов к следователю – манипуляция Портнова. Я бы не был таким смелым и ограниченным в одной голове. Нужно немного прогнозировать свое будущее, даже если нет таких интеллектуальных возможностей. А будущее выглядит так себе. Думаю, в ближайшие дни, хоть и с затяжкой в осмыслении, придется прийти к выводу, что в Киевсовете у фигуранта больше нет большинства, что без 5 минут потеряна должность руководителя Киева, что проект решения о создании исполкома не имеет голосов, а количество уголовных производств и допросов увеличивается. Но для этого нужно посещать курсы развития мышц головного мозга. Неутешительный прогноз у меня. От бачите, навіть Віталій Кличко, він так якби підколює, я би це сказав, і згадує прізвище Андрія Портнова. Андрій Портнов реагує. Заявником був Андрій Портнов, правильно я зрозумів по Віталію Кличку? Ні, це не відповідає дійсності. Але от бачите, переписка, от ми бачили переписку Фейсбука, Віталій Кличко, він згадує Андрія Портнова, Андрій Портнов реагує. Ви кажете, Андрій Портнов ніяк не впливає на Державне бюро розслідувань. Що там? Наскільки я зрозумів, що Віталій Кличко, він не є підозрюваний, але справа ведеться щодо використання комунальних земель міста Києва. І він, як очільник КМДА, очільник міста Києва, він викликаний на допит. Правильно я розумію? І чому, на вашу думку, йде така перепалка між Віталієм Кличком, де згадується Андрій Портнов знову? Можливо, це збіг обставин, і Портнов згадує Кличка. Державне бюро розслідувань повинно бути осторонь політики. Я не можу коментувати тих чи інших і давати оцінку політичним, інформаційним новинам, тезам, які озвучені мером Києва. Аналогічно я не можу говорити про ті чи інші інформаційні новини, а також Андрія Портнова. Дійсно, є кримінальне провадження, в якому слідчий
згідно вимог закону, виписав повістку, вручив її в законом передбачений шляхом і викликав мера Києва для його допиту як свідка. Тому очікуємо явки мера Києва для того, щоб почути його позицію. Він буде допитаний як свідок. Жодних підстав говорити про можливість на цьому етапі протиправних дій і вручення підозри меру Києва немає. А що за підозра? Що взагалі за провадження? Просто там сухо сказано використання комунальних земель. Про які землі йде мова, хто їх виділяв, за чиїм підписом? Справа в тому, що там не лише один єдиний факт. Там наведено кілька фактів, і рішення про виділення приймалося також і за підписом мера Києва. Саме це і буде предметом дослідження у цьому кримінальному провадженні. Говорити зараз і називати адреси, говорити про площі на цьому етапі є завчасно. Там не лише комунальні землі, я так зрозумів, фігурують, але й комунальна власність. Правильно я вас зрозумів? Тому що коли ви говорите про площі, це все-таки метри квадратні. Ну, також можуть бути гектари землі, але я так зрозумів, що ви вкладаєте також поняття квадратних метрів. Це комунальне майно. Це відповідь буде чіткіша. Його багато? Ну, звичайно, що це не одне. Так. Оцінюється? Ну, все-таки, я думаю, що якщо фахові юристи це готували, то там збиток може бути. Чи, наприклад, чи в яку ціну обійшлося це, розумієте? Я не хотів би зараз називати... Але воно є, цифра є, правильно? Звичайно, що цифра є, але ми повинні розуміти, що реальна і справедлива цифра лише буде тоді, коли буде проведена експертиза. На даний час експертизи не проведені, тому говорити про суму шкоди знову ж таки є завчасно. Там, окрім Віталія Кличка, ще фігурують якісь голосні прізвища? Ну, відомі, скажімо так, на слуху. Я дотримуюся дуже простого принципу, що прізвища повинні бути встановлені в суді після винесення вироків. Звичайно ж, будь-який процес прийняття рішення в адміністраціях чи в органі місцевого самоврядування, він займає проходження тих чи інших етапів, до якого причетні як заступники, також керівники департаментів і звичайні виконавці. Тому буде надано оцінку діям від найнижчого виконавця до керівника, а в даному випадку до мера міста Києва. Новий міст, оцей там Володимирський, чи як називають його, він фігурує там чи немає його? Щодо будівництва цього моста? В межах цього кримінального провадження ми також будемо досліджувати і раціональність використання коштів на побудову цього моста. Дивіться, давайте трохи повернемося до питання із кримінальними провадженнями щодо Петра Порошенка. Він прийшов в середу на день скоріше, ніж його викликали, правильно? І хотів відповісти на всі питання Державного бюро розслідування. На вашу думку, чому так поступив президент України 2014-2019 років? Я хотів би відтворити хронологію цих подій, які відбувалися 24 липня 2019 року, і звернути увагу на наступні факти. Перше, це не був перший виклик Петра Порошенка. Ми повісткою вже викликали для дачі показань екс-президента. Він на цей час звернувся з листом про зайнятість у виборчій кампанії. Добре, ми пішли на зустріч і, відповідно, ми перенесли його допит на 25 липня цього року. Друге, Петро Порошенко чи його адвокати в тому випадку, коли він мав намір для того, щоб перенести його допит, в тому числі і перенести не на пізніші дні, а перенести швидше, мав будь-яку змогу звернутися до слідчих чи звернутися до прокурора з проханням перенести слідчі дії. І я впевнений, його клопотання було би розглянуто і при можливості було би, можливо, навіть і задоволено. Наступне. Петро Порошенко не повідомив мене як директора бюро про свій візит. Візит для мене був неочікуваний.
Петро Порошенко прийшов не сам, він прийшов з групою осіб, серед яких народний депутат, був адвокат, також був прес-секретар, була охорона. Наступне. Петро Порошенко прийшов не до слідчого, а прийшов до директора Державного бюро розслідувань. Я хочу наголосити, Петро Порошенко зовсім нещодавно був гарантом дотримання Конституції України, в тому числі тих норм, які говорять про незалежність правоохоронного органу. Чи в цьому випадку ми можемо говорити про чітке дотримання норм щодо незалежності правоохоронного органу, коли вриваються неочікуваною групою осіб в кабінет директора Державного бюро розслідувань? Чи цього ми хочемо, і чи це саме є захист тих європейських норм, про які ми говоримо? Чи це є політичний тиск? Більше того, для мене це було неочікувано, оскільки в тому числі охорона не попередила мене про візит екс-президента України. Я бачу певні порушення з сторони певних службових осіб, які займають посади в управлінні Державної охорони України, і тому я звернувся щодо надання оцінки таким діям цих службових осіб. Дивіться, давайте з політичних речей, так, чому політичні речі щодо це кримінальні провадження, які стосуються українських політиків, перейдемо все-таки до Державного бюро розслідувань, тому що ситуація в Державному бюро розслідувань може пояснити багато речей, які відбуваються назовні, в тому числі і з політиками. У вас є два заступники, так? Пан Буряк і пані Варченко. У свій час у вас дуже натягнуті стосунки, принаймні про це говорили засоби масової інформації, були із пані Варченко. Зараз як ситуація? Покращилась чи ні? В нас з самого початку призначення були службові відносини. І такі службові відносини залишаються на даний час. Я є директором Державного бюро розслідувань, це правоохоронний орган. Варченко – це заступник директора. Правоохоронного органу. Правоохоронного органу. Тобто у вас відносини, я не говорю про чисто людські, у вас є повне розуміння, якщо ми говоримо про службову вертикаль. Взаєморозуміння є, бо все-таки взаєморозуміння – це важливо. Кожен з нас – це молода, амбітна людина. Кожен з нас має певні погляди. І я не можу зобов'язати ні заступника Варченко, ні заступника Буряка, щоб в них були такі самі погляди, як і погляди директора. Погляди можуть відрізнятися, але найважливіше, щоб їхні погляди в жодному випадку не були деструктивними, не були за межами закону і не могли впливати негативно на роботу Державного бюро розслідувань. На цей час Державне бюро розслідувань працює ефективно, і в тому числі цього року будуть гучні вироки в судах. Тобто я правильно розумію, що непорозуміння є час від часу? Ну, ви ж правильно я зрозумів? Є... Між вами як головою і заступником, зокрема. Я б не називав це непорозуміння. Є, можливо, інше бачення тих чи інших подій, які відбуваються. Дивіться, у мене тоді таке запитання. В центральному апараті Державного бюро розслідувань є 3 слідчих управління, так? Я вам їх перерахую. Перше, яке стосується службових злочинів і корупції, воно найважливіше, тому що воно стосується топ-посадовців. Друге – це правоохоронні органи і суди. І третє – це військові, тобто управління війни, так? Військові злочини розслідує Державне бюро розслідувань. Це правильно я перераховую. Це те, що належить до центрального апарату. Чітко і правильно. Дійсності. І відповідає дійсності. В принципі, на центральний апарат впливає саме заступник Державного бюро розслідувань, оскільки орган є колегіальний, називаємо так, взагалі Державне бюро розслідувань. І пані Варченко, якби мала би курувати ці всі речі. У мене таке запитання. Наскільки мені відомо,
що ви підпорядкували в один час друге управління слідчих, це які стосуються правоохоронців і суддів, собі, і звільнили очільника цього слідчого управління пана Туру. Є такий, правильно? Він вже є, тому що він був звільнений, але той він поновився через суд на посаду, ви не змогли керувати цим управлінням, і згодом сталася така ситуація, що ви знову віддаєте друге управління у віддання пані Варченко, натомість забираєте у неї перше управління, це яке розслідує службові злочини і корупцію, тобто найвищий рівень українських посадовців, в тому числі і Петра Порошенка, і т.д., і т.п., як прийнято говорити, і інших людей, так? І у мене тоді запитання, для чого ви забираєте у Варченко перше управління і його куруєте, якщо це відповідає дійсності? Тут з самого початку я розпочну, щоб все ж таки уточнити деякі події, про які ви щойно говорили. Розпочнемо з найпростішого. Чи знаєте ви, скільки управлінь є в підпорядкуванні Князєва чи в Національній поліції? І яким чином Князів впливає на ті чи інші слідчі управління? Я допоможу вам. Ми зараз не говоримо про Міністерство внутрішніх справ. Ну, дивіться, ви підтвердили, є 3 управління центрального апарату, бо є теруправління. Це інша скрипка, за які відповідаєте ви як голова. Але все-таки, якщо говорити субординаційно, за управлінням центрального апарату все-таки заступники відповідальні. Ну, правильно? Категорично ні. Я, коли наводив приклад з приводу Національної поліції, я хотів сказати наступні меседжі. Керівник органу несе відповідальність повну за все, що відбувається в органі. Аналогічно і в ДБР. Директор Державного бюро розслідувань відповідає за досудове розслідування і за оперативну роботу, яка проводиться в ДБР. І ні в законі, ні в іншому нормативному акті не зазначено, що за слідство повинен відповідати перший заступник, чи за оперативну роботу повинен відповідати заступник директора бюро. Це повноваження директора бюро визначати, хто відповідає за слідство, а хто відповідає за оперативну роботу. Що це означає? Це означає, що директор проводить оцінку і ефективність виконання заступником чи іншим підлеглим своєї роботи. І після того він може приймати певні організаційні, в тому числі, функції. Які це функції? Якщо директор бачить, що те чи інше управління проводить неефективно, чи немає результатів, чи тим чи іншим чином не справляється, він має право підпорядкувати собі для того, щоб зробити це управління ефективнішим. Він може змінити повноваження. І я хочу наголосити, це є повноваження директора Державного бюро розслідувань. І іншого бути не може. Якщо ми говоримо про колегіальність, для прикладу, колись колегіальним органом була Генеральна прокуратура України. Якщо я не помиляюся, колегіальність також є в розумінні Національної поліції. Але необхідно розкрити зміст слова колегіальності. Колегіальність означає єдине, коли в тій чи іншому правоохоронному органі створюється колегія. В колегію можуть входити не лише директори і заступники, і, як правило, туди входять керівники територіальних управлінь чи керівники структурних підрозділів, в тому числі центрального апарату. І за результатами засідань колегії приймається те чи інше рішення. Оце і є колегіальний принцип. І дійсно такий принцип є в ДБР, але в зв'язку з тим, що ми перебуваємо на етапі інституційного становлення, я ще не підійшов до створення колегії. Але колегія обов'язково буде створена, і ми будемо приймати колегіальні рішення. У мене тоді питання. Одноособовість рішення Робана Труби є закріплена на законодавчому рівні в положенні функціонування Державного бюро розслідувань. Ви розумієте, що я запитаю? Бо наскільки мені відомо, законодавчо одноосібність не закріплена на законодавчому рівні. Я розумію, про що ви говорите. Ви говорите про норму, яка дійсно є унікальною, і вона є
в єдиному правоохоронному органі, вона є в ДБР, але вона не означає колегіальність, перше, прийняття рішення. Друге, Але одноосібності в законі також немає. вона не означає, що я не можу прийняти рішення, коли хтось із заступників не погоджується з ним. Це важливо. Ми говоримо про прийняття рішення, перше, директором, але друге, з одним уточненням, за погодженням з заступниками директора. В мене є запитання, а як повинен діяти директор, коли один з заступників відмовиться приймати на роботу особу, яка пройшла конкурсний відбір і конкурсною комісією рекомендована для призначення? Дайте мені відповідь. Я журналіст. А я знайшов таку відповідь. І для того я розробив нормативний документ, який говорить регламент. І в цьому саме нормативному документі було врегульовано випадки, коли один з заступників може відмовитися, чи один з заступників місяць не буде, чи якийсь інший проміжок часу не буде приймати рішення. Тоді директор бере на себе всю відповідальність і приймає рішення. І я хочу наголосити, за період діяльності Державного бюро розслідувань не було жодного рішення прийнято директором, де б він не з'ясовував думки заступників. Жодного. В кожному прийнятті людини на посади це є обов'язок, щоб я з'ясовував думку своїх заступників. Я її з'ясовував. Але якщо заступники не погоджуються необґрунтовано, якщо заступники певний період часу не приймають рішення, директор брав на себе відповідальність, і я приймав рішення. І я за кожне рішення несу відповідальність. Пане Романе, тоді у мене чітке питання. Під чим керівництвом зараз перебуває перше слідче управління центрального апарату, яке відповідальне за службові злочини і корупцію, топ-корупцію? Так. Пройшов певний період часу, протягом якого слідчі виконували свої повноваження. Я мав змогу оцінити роботу не лише слідчих центрального апарату, я маю змогу оцінити роботу слідчих кожного територіального управління. Лише я знаю, яке територіальне управління працює ефективніше. Ми не говоримо про теруправління, ми говоримо про центральний апарат. І яке слідчий підрозділ також працює ефективніше. Я зробив для себе висновки, що є деякі слідчі управління, які працювали неефективно. І я вирішив, що певний період часу, я не знаю, скільки це буде час, можливо місяць, можливо 3, можливо рік, коли директор буде здійснювати контроль за тим чи іншим слідчим управлінням. І на даний час слідче управління номер 1 підпорядковується директору ДБР. До того воно підпорядковувалося? До цього часу, з моменту початку роботи, це з 27 листопада 2018 року, воно було в підпорядкуванні одного з заступників директора. Пані Варченко? Пані Варченко. Ну, значить, все правильно. Зараз воно перейшло до вас. Дивіться, в мене ще таке запитання. Як ви на загал ставитеся до вимог громадськості, щоб повністю перезавантажити керівництво Державного бюро розслідувань? До вчинення певних дій завжди потрібно підходити виважено. Потрібен будь-який аналіз. Звичайно, і в першу чергу це дотримання вимог закону. Якщо в суб'єкта призначення є претензії до того чи іншого керівника, чи то державного органу, чи правоохоронного органу, і відповідно є механізм реагування на ті претензії, і є підстави, і є причини звільнення, такий, звичайно, спосіб потрібно використовувати. Ви особисто... Я можу сказати наступне, що за цей період часу, який я перебуваю на посаді, було зроблено, як на мене, найголовніше. Державне бюро розслідувань залишилося незалежним органом. І це є те, чим я пишаюся. Я буду максимально докладати зусиль, щоб ДБР і залишалося максимально незалежним органом. Незалежно,
чи є претензії, чи немає. Претензії повинні бути, але важливо, коли директор оцінює ці претензії, робить висновки, виправляється і робить орган набагато сильніший, ніж він був до того. Дивіться, оскільки ви самі зазначили, що за роботу Державного бюро розслідувань відповідальний є Роман Труба, так, як голова. І у мене тоді ще одне запитання щодо ситуації всередині самого Державного бюро розслідувань. Ви були незадоволені роботою слідчих першого управління центрального апарату, яке курувала пані Варченко, так? Тоді в цій самій логіці йдучи, пані Варченко не справлялася з обов'язками. Так, все-таки це управління, яке курує топ-корупцію, в тому числі була відповідальна за топ-корупцію. У мене постає питання, я чітко вас запитую. Яка ключова причина війни з Варченко? Ви нею не задоволені як керівником, заступником? Тоді, можливо, їй потрібно піти? В директора Державного бюро розслідувань немає війни ні з Але ви забираєте в неї повноваження. Ні з заступником. Але я хочу наголосити, це звичайні робочі відносини. Немає жодного органу, немає жодного правоохоронного органу, де би робота відбувалася ідеально. Я хочу наголосити, ми орган, який перебуває на етапі становлення. Ми орган, працівники якого обиралися різними комісіями, в тому числі політичною комісією. Політична комісія – це представники політичних сил, які входили в комісію. Так. Там 9 чоловік було, якщо говорити про політичну комісію, я наголошував з самого початку, коли вона лише розпочинала свою діяльність, і я б не змінив свої думки. Цей інститут не є ефективним в доборі кадрів в правоохоронний орган. Не можуть політичні сили вибирати 180 осіб, а в даному випадку це все керівництво Державного бюро розслідувань. Я говорив і буду намагатися, щоб депутати вже наступного скликання дослухалися і почули мою позицію, і все ж таки дати повноваження зовнішній комісії обирати лише керівництво, тобто директора Державного бюро розслідувань. Дивіться, наскільки мені відомо, ви звільнили цілий список керівників середньої ланки. Є такий факт? Середньої ланки. Державного бюро розслідувань. Я дещо уточню. Не цілий список. Низку. Декількох працівників. Дивіться, ви розумієте, що більшість поновиться через суд, так як пан Тура, який очолював друге управління центрального апарату. І чому ви їх звільнили? Їх часто називають людьми Варченко, наскільки мені відомо. Бачите, поінформований я добре, що відбувається в Державному бюро розслідувань. Дякую. Я вважаю, це свідчить перш за все про професіоналізм і підготовку до цієї передачі. З приводу звільнень. Звільнення – це прерогатива керівника органу. Згодом. І звільнення відбувалося з наступних міркувань. Перше. При прийнятті на роботу осіб, які були обрані зовнішньою комісією, в наказі про призначення було зазначено окреме речення, що всі особи проходять випробовувальний термін. І було чітко прописано, що випробувальний термін становить 6 місяців. Я хочу уточнити, я не приймав рішення за місяць, я не приймав рішення за 2. У мене було 6 місяців для того, щоб я придивився до кожного, оцінив його в першу чергу професійні здібності. По завершенні випробувального терміну я спілкувався з кожним керівником, я проводив нараду. На нараді я висловив претензії, ті, які я маю до кожного працівника. І я вважаю, ті претензії свідчать про те, що ось особа не має належний професійний рівень для того, щоб очолювати той чи інший структурний підрозділ в ДБР. І я прийняв рішення, яке передбачено в законодавстві, не проходження випробувального терміну, і я звільнив цих осіб. Чи можу я заборонити їм звертатися до суду? Звичайно, що ні. Це їхнє конституційне право. Всі особи, яких я звільнив, подали позова до суду. Ми будемо боротися і будемо відстоювати свої позиції в судах. Я позицію законності звільнення, а відповідно працівники будуть говорити про те, що вони, напевно, незаконно звільнені. З приводу Тури, я хочу наголосити, Тура не
поновлений на роботі. І в судовому рішенні наказ про його звільнення не визнаний незаконним. Суд, коли прийняв позов до розгляду, він відкрив відповідне провадження, і він розглянув клопотання Тори про надання змоги виконувати обов'язки в подальшому керівника слідчого управління. Суд його задовольнив клопотання, і тому Тора прийшов і виконує зараз повноваження. Я не можу не виконувати суду, але до цього я б хотів уточнити, що інших 6 осіб також зверталися на забезпечення позову і з проханням до суду, щоб вони продовжували виконувати свої обов'язки. У всіх 6 випадках суд відмовив в цьому і в їхньому проханні. На рішення суду про надання змоги судді Турі виконувати повноваження ми внесли апеляцію, і ця апеляція на даний час розглядається. Я дуже дякую Роману Трубі, очільнику аналога, так як часто називають Американського федерального бюро розслідувань. Він натомість очолює Державне бюро розслідувань. Мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на YouTube телеканалу АТR. Дякую, що були цю годину разом із нами. І всім глядачам я бажаю гарних і, головне, спокійних вихідних.